Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8 травня. Сьогодні у випуску. Ніколи знову. Напередодні 9 травня в Україні відзначають День пам'яті та примирення. «Тріумф людини» – виставку, яка розповідає про долі 30 українських в'язнів концтаборів, відкрили у Сумах. У День Сумської класичної гімназії відзначили кращих учнів і створили унікальну картину. За роки Другої світової війни загинуло понад 50 мільйонів людей. Із них близько 10 мільйонів – українці. Сьогодні, напередодні 9 травня, в Україні відзначають День пам'яті та примирення. Для свідків наймасштабнішої війни в історії людства і тих, хто пам'ятає перемогу життя над смертю, у Сумському обласному госпіталі ветеранів війни влаштували святковий концерт. Що означає День перемоги для тих, хто бачив війну на власні очі – у нашому сюжеті. Відтоді, як закінчилася Друга світова війна, цьогоріч минає 74 роки. Та це було ніби вчора, говорить сумчанка Олена Прокопівна. Жінка пам'ятає і 41-й, тоді вона пішла до 1-го класу. Знаєте, ми йшли в школу, а груші летіли. Летіли груші. Ми вже розуміли, що війна, бо перший день забрали батька, через 3 дні забрали брата. І нам мама пояснювала. І вчителька у нас була така красива, прийшла, і раптом вона, її хтось покликав, а в неї маленька дитина, ми це знали. І ви знаєте, вона сказала, у мене сьогодні загинув чоловік. Це було 20 днів війни. Він льотчик. І отак. Пані Лідії у 41-му було 5. Батько пішов на фронт і повернувся лише за 2 роки після завершення війни. Саме той день для її сім'ї, мами і брата став великим і довгоочікуваним святом. Знаєте, я дуже ждала папу. От тож, як він прийшов, то я пам'ятаю, це для мене така була радість, що папа вернувся. Хоча він не був і контужений, і ранений, фотографію прислав, а бабушка моя вроді би як не любила зятя, так він прислав їй в руках в бинтах, і він написав, що своєї любимої тещі від нелюбимого зятя. Такі воєнні історії має чи не кожна родина. У Другій світовій загинуло до 10 мільйонів українців. Історію ми не можемо повернути вспять. І була страшна війна, і страшні біди були у людей. Погибло, ну я ж говорю, десятки мільйонів людей погибли. Тому я завжди відмічав і буду відмічати цей праздник як День Побєди, тому що мені отець сказав, я перший раз плакав, не в окопі, а плакав 9 мая, коли в палату зашли и сказали, братцы, война закончилась. Поэтому, я сын своего отца, я всегда буду помнить этот день. 5 років у нас зараз в стані війни наша Україна, але ми сподіваємося, що все-таки мир наступить і ми теж виховаємо наших дітей в мирі, в злагоді і в любові. Ветеранам ми хочемо подякувати, побажати їм перш за все довгих років життя, здоров'я, бо вони для нас як батьки, як дідусі, як бабусі. І ми їм дуже вдячні за те, що ми народилися, виросли, вони збудували нам цю Україну. З 2015 року в Україні, як і у всій Європі, відзначають 8 травня День пам'яті та примирення. Ті, хто бачили війну на власні очі, говорять, хотіли, аби про неї ніколи не дізналися діти та онуки. Сьогодні вони знову чекають на мирне небо. Хай же ніколи не буде війни. Хочемо веселімо бачити сни. Хочемо сміяти, співати пісень. Хочемо, щоб мирним був завтрашній день. Сумський госпіталь для ветеранів війни – єдиний заклад такого типу в області. Минулоріч для пацієнтів відремонтували терапевтичне відділення, встановили нові вікна. Цього року роботи продовжать. Із обласного бюджету на потреби госпіталю передбачено 38 мільйонів гривень. Хотів би вам побажати міцного здоров'я, щастя, впевненості в завтрашньому дні. Як я і казав, щоб ви були незабуті і про вас піклувались кожного дня. Тому ви – те зернятко, яке ми пам'ятаємо, завдяки вам ми могли прожити в мирі, я сьогодні рахував, 69 років. 74 роки від Дня перемоги, ми 69 років прожили в мирі. На честь Дня пам'яті та примирення і свята перемоги артисти Будинку культури «Хімік» дарують дітям війни святковий концерт. Я прошу, не грайтеся у війну, я не можу вам. побачити могили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили, хто поверне посмішку ясну тій дитині, що її убили. Тоня Курзеленко, Андрій Чишенко, АТВ. Теплі слова привітань, близькі серцю пісні і такі важкі спогади про війну. В обласному геріатричному пансіонаті, де проживають учасники війни, відзначили День пам'яті та примирення. 95-річна Анна Денисівна у деталях пам'ятає воєнні роки. У рідній Верхній Сироватці тоді ще 15-річна дівчина допомагала пораненим. Коли до нас прийшло і стали бої більші, все. У нас лікарня була, 4 бараки було. І до нас стали, і звозили сюди ранених. Клали. І нас попросили, да ми самі йшли, бо наші брати там і батьки там були. І ми самі йшли їм допомагати. У геріатричному пансіонаті, де проживають учасники війни та ветерани праці, травневі свята вважаються найважливішими. Діє книжкова виставка, діє виставка дитячих малюнків, а також створена композиція «Пам'ять». І традиційно в актовій залі та жилих поверхах накрита, створена у нас польова кухня з бойовими 100 грамами, з кондитерськими виробами, з овочами та фруктами свіжими. Жителі пансіонату приймають привітання від представників обласної та міської влади. Ми приїхали їх привітати, подякувати за те, що ми дійсно народилися, що ми навчалися і виросли в мирній Україні. Ми хочемо їм побажати здоров'я, довгих-довгих років життя і сказати, що ми обов'язково будемо опікуватися ними і створювати всі умови. Ось 74 роки від дня перемоги. З них 69 років нам вдалося тримати мир на нашій землі, на нашій Україні. І вже 5 років іде війна. Хотілося б, щоб завдяки тому, що наші діти, наші друзі, наші побратими виховані були як патріотами України, і вони зараз боронять ці терени, вони всі повернулися живими додому, щоб ця війна закінчувалася. І потім зробили певні висновки, як бути на цій та іншій ситуації. 19 учасників війни, 435 інвалідів війни і 13 трудівників тилу. Героїв Другої світової війни на Сумщині із кожним роком стає менше. Цим людям глибока шана, повага, і органи влади, і органи соціального захисту повинні працювати над тим, щоб забезпечити їм достойне життя і достойну їхню старість. На особливу увагу заслуговують мешканці геріатричного пансіонату. Через життєві обставини вони залишились без рідних і сподіваються лише на підтримку держави. За сприяння депутатів обласної ради у закладі встановили сучасну пожежну сигналізацію та енергозберігаючі вікна. Україна понесла дуже великі втрати в цій війні, одні з найбільших. Близько 7 мільйонів українців ми втратили на цій страшній війні, самій страшній в історії людства. Тому ми приїхали висловити їм вдячність, поклонитися за те, що вони зробили, дали нам можливість жити в мирній, процвітаючій країні. І ми вшановуємо їх кожного року і далі будемо це робити. 8 травня в геріатричному пансіонаті традиційна святкова програма. Артисти обласної філармонії співають про таку важку і таку важливу перемогу. Це наша свята перемога, це ваші святі імена, найважча у світі дорога, така довгождана весна. Тетяна Мостіпан, Євген Сердюк, АТВ. 8 травня у Сумах вшанували полеглих під час Другої світової війни та віддали шану тим, хто ціною власного життя здобував велику перемогу. Вшанувати пам'ять солдатів, які загинули у Другій світовій. Аби покласти квіти до підніжжя монументу Героям Сумщини, збираються разом укропівці і члени клубу сумських дітей війни. Переконані, Подвиг воїнів, які звільнили рідну землю від окупантів, безцінний. Сьогодні День пам'яті і примирення. Весь світ відмічає цю дату. 74 роки тому закінчилась сама страшна і велика війна. Дуже важливо пам'ятати про цей подвиг. І я хочу сказати словами, які написані на цьому пам'ятнику. Доки сонце буде світити і хліб родити буде, сумщинні вдячні люди героїв будуть шанувати. Тому я вважаю, що це дуже важливі справи, які ми робимо, це пам'ять. Далі партійці разом із членами клубу дітей війни рушають на зустріч поколінь до 18-ї школи. Там на спілкуванні з ветеранами чекають учні. Григорію Миколаєвичу 93. На війну пішов зв'язківцем, коли йому не було і 18-ти. Але свій перший бій пам'ятає й нині. Після прийому присяги, буквально через 2 тижні, тоді швидко. Была бомбежка. Моих земляков из Тростянецкого района 4 человека сразу. Я в этом же окопе был, только у Ниши. И остался жив. Я в рубашке родился. Потом пришли почти всю Белоруссию. Я дошел как раз севернее Бреста. Закінчилась війна. Попри поважний вік, ветеран разом з хором співає про велику перемогу. Діляться спогадами й ті, у кого війна забрала щасливе дитинство. Мій папа з першого дня війни був на фронті. Дійшов до Берліна, розписався на рейхстаговій стіні. И возвратился уже в 1945 году, не 9 мая, а в ноябре месяце. Дедушка погиб на фронте, поэтому этот праздник мы всегда вспоминаем как самый светлый праздник для нашей семьи. Вспоминаю очень тяжелые годы послевоенные, как маме было трудно. Ну все, мы это уже пережили. Слава Богу, что мы живы, здоровы и встаем каждый день и говорим, слава Богу, что я жива. Для нашего возраста общения мы встретились, вспомнили. Поразговаривали. Это уже наша жизнь. Поэтому большое спасибо партии «Укроп», что они нам уделяют внимание. Вчера в театре были, сегодня идут в театр наши. Вот сегодня тут нам такой праздник устраивают. Укропівці говорять, головне не забувати подвиги наших дітів і щодня турбуватися про учасників та свідків тих подій. Партія «Укроп» завжди круглый год, 365 дней в году помнят о наших ветеранах, о детях войны, уделяют им внимание, оказывают любую посильную помощь, не только концентрируясь на вот этой дате 8-9 мая, потому что эти люди, они нуждаются в нашей опеке, в нашей заботе, в нашем внимании каждый день. Діти вітають ветеранів концертом. На честь героїв війни лунають пісні та слова вдячності. А на завершення зустрічі – традиційне частування. Марина Карпенко, Олександр Яловець, АТВ. День пам'яті та примирення традиційно відзначили у Сумській міській лікарні номер 5. Пацієнтів привітали із святом, а працівникам медичного закладу, які є дітьми війни, влаштували дружню зустріч. Олексій Кирилович має 55 років медичного стажу. З них 14 працював провізором у Сумській клінічній лікарні номер 5. Займає цю посаду і досі. Чоловік згадує, Друга світова війна застала його зовсім дитиною. Разом з матір'ю та сестрою він потрапив до концтабору Освенцим. Мати була партизанкою в загоні Ковпака, а батько – кадровим офіцером. Його документи знайшли у дружини, це і врятувало родину. Бо офіцерський склад не страчували, а направляли до таборів. Мене свято зі сльозами на очах. Почему? Потому что я пережил это, понимаете. Хоть я там и был какой-то, понимаете, еще не смышленыш. Но мне показывают за людей, те, которые погибли. За что, не про что, но они погибли. Надо их помнить, всегда надо их помнить. Володимир Миколаєвич присвятив роботі в першому хірургічному відділенні 5-ї лікарні 40 років. Має відзнаку ветеран праці, сам є уродженцем Забайкалля. Там близько відголоски тільки були війни з Японією, відголоски. На границі з Китаєм проживав, там, ну так, тільки так, іноді бувало. Але такого ужасу, який був тут, у нас такого не було. День перемоги для себе називає одним із головних свят. Для мене це великий праздник, це найпрактично великий праздник, який є. І хотілося б сподіватися, що 9 мая буде таким же праздником для всіх українців. Аби згадати тих, хто у воєнні часи боровся за мирне майбутнє, в 5-й міській клінічній лікарні щороку проводять зустрічі із медиками, які є ветеранами та дітьми війни. Це люди, які в свій час віддали шану, значить, своєю працею, примножуючи славу нашої рідної України. Сьогодні, в канун свята перемоги над нацизмом, значить, да, ми зустрічаємося, дякуємо нашим ветеранам за їхню працю, спілкуємося, значить, і слухаємо, що ми неправильно робимо сьогодні з їхнього погляду, що потрібно було б зробити краще. Щоб не забували ми, що є ветерани, їх залишилось зовсім небагато. Про те, щоб молодше покоління пам'ятало про те, що це необхідно робити, це люди, які тут пропрацювали 20, 30, навіть 40 років, скажімо так, приділити їм якусь увагу, привітати з святом. Для гостей свята стіл з партизанськими стравами, фронтовою чаркою, слова привітань та воєнні пісні. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. «Тріумф людини» – виставку із такою назвою відкрили в обласній науковій бібліотеці. До кінця травня сумчани можуть ознайомитися із документальними матеріалами та фотографіями про долі 30 українських в'язнів концтаборів. Виставка «Тріумф людини» відкривається по всій Україні до Дня пам'яті та примирення. Сьогодні назва виставки «Тріумф людини» – це не просто тріумф однієї держави над іншою, це справжня перемога людини над війною, над смертю і перемога заради миру. Що таке концентраційний табір? Остербайтери, військовополонені, жінки, діти, священники, євреї, українські націоналісти, визволення концтаборів. З історіями 30 в'язнів першими знайомляться сумські школярі. Ми зараз цю тему проходимо по історії України, тому це, скоріше, є актуальним для мене на даний момент. Це допоможе мені в майбутньому. Я буду знати, як все було в минулому. Це дуже цікаво, як на мене. Ми повинні знати, що трапилося з нашими предками, і це дуже нам допоможе. Не знала про Веру Франко, про онучку Івана Франка. Ми були дуже... Трагічна доля у жінки, яка фактично не мала життя, а все провела в цих концтаборах. Не знала я про, ось читаю про священників теж. Такі речі, які так дійсно дітям треба знати. Унікальні фотографії, листи і документи. Проект «Тріумф людини», організований Українським інститутом національної пам'яті, Центром досліджень визвольного руху, Національним музеєм-меморіалом жертв окупаційних режимів та Державним архівом СБУ. Школярам показують про те, як люди жили в цих страшних умовах, як вони виживали, що вони носили, що вони їли, як вони тяжко працювали, які хвороби, які в них були страшні. Тобто не всі люди вижили, звичайно. Це страшні умови, і про ці дійсно складні часи, страшні війни Другої світової люди повинні знати завжди. У обласній науковій бібліотеці виставка діятиме до кінця травня. Тетяна Мостіпан, Олександр Яловець, АТВ. Вітали випускників, нагороджували кращих учнів та переможців олімпіад. На базі СумДУ відсвяткували День Сумської класичної гімназії. У рамках заходу учні та педагоги створили картину для рідної Альма-Матер. Раз, два, три. Ура! Підкидаючи код федератки, випускники прощаються з рідною гімназією. Приємними спогадами, підтримкою вчителів, новими знаннями і друзями ознаменувалися 7 років навчання. Гімназія дала нам насправді стільки всього. Це не тільки знання, але й друзів, і учителей хороших, багато знайомих. В общем, це складно описати. Друзів, нові знайомства. Наверное, какая-то уверенность в себе появилась после пройденных лет. За гімназією обіцяють сумувати. Разом з тим, сподіваються, новий етап їхнього життя буде не менш цікавим. За здобуті знання дякують своїм наставникам. Ті, в свою чергу, благословляють своїх учнів на нові звершення. Це мій перший і останній випуск. Потому что я работала 4 года в 30-й школе, мои детки перешли в Олександровскую гимназию. А потом я ушла, но детки остались дальше учиться. Сердце просто радуется от того, что они взрослые, от того, что они такие успешные, я думаю. Все у них впереди, в будущем. Поэтому я на них надеюсь, потому что вложила в них все, что могла. Випускники класичної гімназії стають студентами вищих навчальних закладів, а в подальшому і викладачами провідних вишів не тільки України, а й світу. Кожен другий випускник Олександрівської гімназії стає нашим студентом. І повірте, серед наших викладачів, серед наших вчених, серед наших найкращих вчених, серед найкращих науковців, які їздять по світу, які мають наукові гранти, дуже багато саме вас. Ви – наша, в тому числі, майбутня еліта нашого науково-педагогічного колективу. Я щиро вас вітаю, випускники. Святкування Дня гімназії проходить вже 23-й рік поспіль. Та у своє свято заклад не лише приймає вітання, а й дякує тим, без кого його історія була б неповною. Наша гімназія за всі ці роки стала источником вдохновения и развития для каждого из нас. И оставаясь загадкой, великим искушением соблазном для каждого из нас, она открывает новые перспективы и новые горизонты. Не только для каждого гимназиста, но и для каждого учителя, который приходит сюда и приобщается к этому творчеству. В рамках святкування найкращих гімназистів, переможців олімпіад, вітають за їхні здобутки. На згадку учні, педагоги та гості за допомогою пензля та фарб створюють новий унікальний експонат для галереї Сумської класичної гімназії. Марина Карпенко, Андрій Чишенко, АТВ. 20 картин із зображенням тварин, об'єднаних у виставку під назвою «Зоологізми», презентувала в муніципальній галереї сумчанка Олена Бояровська. Олена має художню освіту. Навчалася в Сумському вищому училищі мистецтв і культури імені Бортнянського та в Харківській академії дизайну та мистецтв. За фахом автор виставки «Станковий живописець». Раніше брала участь у спільних експозиціях та має близько 10 персональних виставок. Остання «Зоологізми» готувалася близько 4 місяців. Я цією виставкою пропоную зрителю применить человеческие характеристики к животным, возможно, узнать себя или кого-то из своих знакомых или друзей. Здесь есть мой автопортрет, здесь есть пара портретов моих друзей, хотя, конечно, все они представлены в виде животных. На виставці близько 20 робіт, більшість з них демонструється вперше. До експозиції входить і серія нарисів, присвячена знайомству дитини зі світом живої природи. Анималістичний жанр в зображувальному мистецтві, він потребує особливого уваги від художника, оскільки він должен быть наблюдательным, он должен не только понимать, но он должен видеть и изучать природу, какие-то определенные характерные черты поведения того или иного животного. И вот я считаю, что на сегодняшней выставке автору удалось изобразить представителей фауны достаточно достоверно. Марія – давня подруга художниці. Говорить, постійно відвідує виставки Олени Бояровської, бо лише там може побачити її картини. У мене завжди від Лениних робіт такі впечатлення найяркі. Ми завжди ходимо отримати хороші впечатлення. Лена ж так теж нам показує, щоб у нас були впечатлення, щоб мені цікаво ходити на виставки, коли ти знаєш, яка робота. Мені так, в общем-то, все подобається. Серед відвідувачів виставки – заслужений художник України, викладач Олени в училищі мистецтв і культури. Що стосується техніки виконання, то це дуже цікаво вона вирішує. Тут є матеріали такі, як рисунок, присутній дуже точний такий мистецький рисунок і живописні такі якості, як колорит. В кожній роботі відчувається, вона задумує і цю тему вирішує з колоритом. І це, відповідно, я як професіонал, то я можу сказати, що роботи високопрофесійні. Знайти себе серед персонажів картин вдалося і заступнику сумського міського голови. Мені прийшло, як кажуть, запрошення, і потім я дізналася, що не випадково, а автор підбирав і надавав запрошення з, як кажуть, представниками чи тваринного світу, і мені дісталася сова. І там написано внизу, я сьогодні познайомилася, що це на варті, насторожі, як кажуть. Я сподіваюся, що так і є, це дійсно відповідає мені. У Сумській муніципальній галереї експозиція триватиме до 26 травня. Ірина Коплик, Костянтин Гусєв, АТВ. А на цю годину у мене все. Новини ви завжди можете знайти на сайті каналу www.atv.sumi.ua. Далі корисна та цікава інформація. Гарного вам настрою та лише добрих новин. До зустрічі!